Уздовж стіни старої верфі під таким гаслом відбулася оглядова екскурсія Миколаєвом. Що нового про рідне місто дізнавалися городяни? Дивіться далі. Тетяна Губська – старший науковий співробітник Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Своїй справі присвятила понад 40 років. Зізнається, скільки загалом влаштувала подібних екскурсій, вже й не перерахує. Втім, кожного разу виходить по-особливому. Люди вдячні, тому що вони, кажу так, проходили скільки разів по цих вулицях, а навіть не уявляли, що це так цікаво, такий будинок, такі прізвища, такі події. Люди займаються своєю справою, вони не можуть цього знати. Ну, а я так трошки щось знаю більше. Крокували миколаївці від краєзнавчого музею до вічного вогню. Часові рамки екскурсії – 18-20 століття. Наша історія краєзнавства, рідний Миколаїв – це така таємниця, це таке поле, де стільки дивного і цікавого, а ми цього не знаємо. І дуже хотілося б оці тайни за допомогою краєзнавця, вченого Тетяни Губської пізнати. Городяни мали можливість дізнатися про історичні назви сучасних вулиць та події, які з ними пов'язані. Парк у центрі Миколаєва містяни називають серцем міста. Втім, мало хто знає, що у 1863 році тут була Гімназійська площа. Сама ж історик сучасну назву парку критикує. Серце міста, ну що це таке? Ну місто Миколаїв, ну серце міста, ну нехай буде якась анатомічна назва така, на моє розуміння. Наступну екскурсію Тетяна Губська планує влаштувати на старому кладовищі. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.